Якщо ми будемо казати мову ультиматумів, то ми розвалимо нашу країну. А на сьогоднішній день ми повинні виконати ті умови, за яких ми прийшли до парламенту. Ми підписали коаліційну угоду, у нас є повно законопроєктів. Не треба ставити один перед одним, ми будемо це робити або це не будемо. Треба брати по списку і виконувати свою обіцянку народові, а не хвалитися тим, що ми на сьогоднішній день їздимо по областям. Я вам хочу дати пораду дуже добру. Ви основною тезою брали контрактна армія. От ви краще поясніть, яким чином сільський голова буде будувати контрактну армію в Україні на сьогоднішній день, що ви з тими тезами обманули народ і взяли їхню довіру. Політика – це мистецтво компромісів. Ми здатні на розмови, на перемовини, але не на ультиматуми. Коли нам ставлять ультиматум «поверніть наші газові оборудки», ну, вибачайте, тут треба бути все ж таки державним діячем і захищати країну, а не приватні інтереси окремих осіб.